Доброго вечора. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. На початку стисло про основне. В селі Матіясовому Березанського району відсвяткували День хрещення Київської Русі та вшанували пам'ять святого рівноапостольного князя Володимира. До селища приїхало чимало вірян з усієї області. Під час круглого столу в облдержадміністрації сільгосптоваровиробники Миколаївщини мали змогу поспілкуватися з народними депутатами України. У Заводському районі більше року вели свій бізнес власники незаконного пункту прийому металобрухту по сусідству з райвідділом міліції. Берег Південного Бугу в районі Варварівки суцільно всипаний мертвими бичками. Щороку замор риби спричиняє потрапляння до акваторії миколаївських річок великої кількості нечистот. Далі про ці та інші новини більш докладно. Подія, що визначила подальший розвиток Київської Русі в культурно-цивілізаційному сенсі. Подія, котра підтвердила приналежність держави, створеної нашими пращурами, до європейської спільноти народів. Подія, що поклала початок поширення християнства серед східних слов'ян. Не так урочисто, як у столиці, але святкували 1027-му річницю хрещення Росії в Миколаєві, вшановуючи водночас тисячоліття від дня оспіння князя Володимира Великого. Кінець 10 століття – час, коли криваві війни між народами були навіть більш звичною справою, ніж сьогодні. Коли поширення релігії, що тепер є основними у світі, тільки-но починалось. Стояв перед вибором і київський князь. І той факт, що він обрав саме християнський шлях, свідчить про європейську сутність нашої країни з давніх давен. Саме хрещення Київської Русі відіграє для нас досить важливу роль, як культ народження нашої духовності і в тому числі продовження чогось такого досягнення, чогось більшості європейського стану. Тому що, купаючи історію нашої держави, Володимир Великий прагнув не тільки як охрестити Київську Русь якоюсь певною вигодою, але знову ж таки привести народ до пізнання, до Бога. Біля пам'ятного хреста на честь 2000-ліття Різдва Ісуса Христа відбувся подячний молебень. Долучилися до святкування і вшанування Володимира Великого і миколаївські громадські та політичні діячі, наголошуючи на тому, що намагання наших недружніх сусідів приватизувати пам'ять про хрестителя Русі не можуть закінчитися успіхом. Князь Володимир хрестив Київську Русь, Україну, і тут вже двох толкувань бути не може. Намагання нинішніх деяких політиків і сусідніх держав переписати на свій лад історію, я думаю, приречені, так як і приречений той, хто намагається змінити історію. Вшановували пам'ять князя Володимира в Кафедральному соборі Різдва Пресвятої Богородиці. А з нагоди 1027-ї річниці від хрещення Русі тут сьогодні в обід довго дзвонили у дзвони. Федір Бондар, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ж в Матіясовому Березанського району вже вшосте святкували День хрещення Київської Русі та пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. У селі є храм імені цього святого, освячений у 1899 році. В епоху атеїзму сакральна споруда служила клубом і складом. В останнє десятиліття храм дивовижної архітектури все більше руйнувався. І лише 2010 року богослужіння тут було поновлено. Храм святого Володимира у Матіясово – єдиний на півдні України, де збереглися унікальні настінні розписи, яким понад 100 років. На них зображено сцену хрещення Київської Русі. У ликах людей легко впізнати українських козаків. Мене поразили фрески, які зберіглися, хрещення Русі. Зараз залишили маленький фрагмент, жалко, звісно, що більше не зберігли. Ну, це символічно, хоча б чуть-чуть. Смогут наши современники увидеть, что было создано при создании храма. 117 років тому єпархіальний архітектор Прокопович розробив проект Матіясівського храму, а вже через рік тут було розпочато богослужіння. За переказами, саме до храму святого Володимира звідусіль приїздили вінчатися молоді пари. Люди вірили, що такий шлюб буде міцним і щасливим. У радянські часи святиня зазнала значних руйнувань, та ситуація змінилася в 2008 році. Завдяки зусиллям небайдужих земляків було розпочато його відродження. Долучилися місцеві жителі, а також миколаївці – Володимир Ведмідь, Володимир Чайка, Михайло Кондратьєв. Когда начинали мы строить, никто не реконструировать, мы никто не верил, что здесь что-то получится. Мы и сами, конечно, не верили. Но так получилось. А когда люди увидели, что здесь что-то начало получаться, тут
встретит батюшка и говорит, там какой-то фермер, и говорит: батюшка, 3 тонны цемента я вам привезу. Хорошо. Другой говорит: я вам водопровод, что вы воду носите ведрами? Я вам водопровод проложу, прокопаю здесь, поставлю трубу. И каждый, вот, каждый потихоньку, понемножку внес свою лепту. Сьогодні скільки добрих слів і в адрес Чайки Володимира Миколайовича, і всіх Володимирів, які небайдужі до цієї церкви, до тих людей, які віддають шану князю Святому Володимиру. Сьогодні до Матіясового приїхало чимало вірян із Миколаєва й Одеси, Березанки й Краснопілля, Васильівки, Анатоліївки, Новофедорівки, Красного, Андрієво, Зориного та інших сіл. Настоятель храму, отець Ярослав, відслужив святковий молебень та молебень за мир в Україні. Потім була хресна хода, освячення води і трапеза, під час якої прозвучало чимало слів подяки учасникам відродження храму. Щиро хочу найперше привітати всіх, хто носить ім'я на честь рівнопосного князя Володимира, тому що це є як їхній день. Нехай Господь всемилостивий в лиці всіх Володимирів і весь наш народ надихає більше, як то кажуть, до духовності. Я щиро бажаю процвітання, миру, злагоди нашій усій Миколаївській землі. Хрещення Русі святим князем Володимиром – доленосна подія, яка визначила наше сьогодення і визначатиме наше майбутнє. Відроджений Свято-Володимирівський храм у Матіясовому – це прояв нашої вдячності хрестителю Русі, прояв духовного пробудження, свідчення того, що нові покоління хочуть жити з вірою в серці. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Відверто про наболіле. Сільгосптоваровиробники Миколаївщини поспілкувалися з народними депутатами України та представниками влади. Це сталося в облдержадміністрації в ході круглого столу. У Верховній Раді України створено потужне міжфракційне об'єднання «Південь України». До його складу увійшли народні обранці Херсонщини, Миколаївщини, Одещини та ряду інших сусідніх регіонів. Тепер інтереси Причорномор'я у Києві спільно відстоюватимуть 22 депутати. Хочеться вірити в те, що можливості цього об'єднання, вони будуть використані в першу чергу нашими громадами, ініціативними групами, депутатським корпусом, органами місцевого самоврядування тощо. Зрештою, кінцевий результат повинен бути для всіх нас один. Успішна країна, заможні сільгоспвиробники, споживачі цих послуг і, звичайно, маса інших напрямів, які нам треба разом із вами розвивати. Немовби на гачку тримає аграрів і не тільки Миколаївщини мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Нестабільність у питанні ринку землі, його заполітизованість породжує невпевненість більшості керівників підприємств галузі. Що за цим тягне? Тягне за тим, що ми сьогодні не знаємо, що завтра буде. От, якщо ми знаємо, що у нас на 10 років заключені договори, і ми впевнено працюємо, ми вложимо у сільське своє господарство наші мінеральні добрива, заложуємо максимальну кількість, стараємося прикупити техніки кращої для того, щоб розвивалося душі наше підприємство. Якщо працювати по технології, по нормальній і вложувати туди те, що потрібно землі, ця земля наша дасть при мінімальних, як би так, можливостях від погоди. Мається в виду дощів. Ну, це питання, от воно щось не вирішується сьогодні, ми не знаємо як. Звичайно, хвилює представників аграрного сектору економіки проблематика формування податку на додану вартість, пільгового кредитування, ціноутворення на м'ясо та молочну продукцію. Водночас у влади є чітке розуміння ситуації у сільському господарстві, але і гостра необхідність постійного діалогу між всіма зацікавленими сторонами також є. Присутність наших законодавців, тим більше не просто депутатів Верховної Ради, а депутатів Верховної Ради від Миколаївської області, які спільно співпрацюють, ну, я думаю, що послужить тим інструментом вже для них, ваша точка зору, ваше бачення тих проблем, для того, щоб при подальшій роботі в Верховній Раді, прийнятті тих чи інших законодавчих актів, саме була максимально врахована думка безпосередньо людей, які працюють на землі. Для погодження пропозиції Вадим Міріков ініціював створення асоціації або громадського об'єднання працівників аграрного бізнесу регіону. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. 1 січня набув чинності закон про зміни до Податкового кодексу України. Нововведення відбуваються в 3 етапи. Про зміни сьогодні нашій знімальній групі розповіли фахівці-податківці.
Згідно із прийнятими змінами, кількість податків та зборів зменшилася вдвічі. На цьому наголошують самі податківці. Сьогодні таких видів 11. Великим плюсом для суб'єктів підприємницької діяльності є встановлення мораторію на проведення перевірок у найближчі 2 роки. Таким чином, контролюючі органи сподіваються на прозорість ведення справ у бізнесі. Наша задача основна, щоб для бізнесу, для предпринимателей, це все пройшло, там всі ці нові введення пройшли максимально безболезненно. Тобто ми зі своєї сторони їх кожен день там консультуємо, об'ясняємо, допомагаємо, тому що ну, в цьому одна із наших основних функцій. Да? Тобто не тільки там збір налогів, але й непосередньо допомога бізнесу, допомога підприємцю. Серед нововведень – застосування електронної системи адміністрування ПДВ. С 1 февраля 2015 года у нас вступил в силу тестовый режим работы системы электронного администрирования НДС, а уже с 1 июля 2015 года эта система начала работать уже в рабочем режиме, а не в тестовом. И как бы есть определенные вопросы, есть определенные там проблемы в ее работе, которые сейчас широко обсуждаются везде в СМИ. Ну, это все дорабатывается, доделывается и как бы система совершенствуется. Що стосується оподаткування об'єктів житлової нерухомості, то Кабмін вирішив не оподатковувати до 60 квадратних метрів для квартири і до 120 квадратних метрів для будинку. Натомість Рада ввела податок на розкішні автомобілі з об'ємом двигуна понад 3 тисячі кубічних сантиметрів віком до 5 років. У нас теперь, если у гражданина, который имеет автомобиль, и его объем двигателя превышает более 3000 кубических сантиметров, то он оплачивает налог в размере 25 тысяч гривен. Встановлена ставка акцизного податку з роздрібних продажів пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів і палива в розмірі 5% від обсягу реалізації. Зібрані кошти залишаються на місцях. Потому что сейчас везде много говорится о децентрализации, и вот это непосредственный шаг, один из шагов децентрализации. То есть часть налогов, которые раньше попадали в государственный бюджет, она теперь остается на местах и распределяется уже непосредственно громадами местными. Податкова реформа в Україні тільки набирає обертів. Є свої плюси і мінуси. Податківці запрошують до обговорення всіх бажаючих висловити власну думку. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Про те, як саме відбувається податкова реформа в нашій державі, ви зможете дізнатися від експертів та фахівців під час чергового випуску програми «Контраргумент» на телеканалі «Миколаїв» у четвер 30 липня о 19:30. А ми продовжуємо випуск. В Миколаєві активно і безкарно діють десятки незаконних пунктів прийому брухту. Активісти громадського формування «Кордон» викрили чергову точку прийому чорного металу на одному із подвір'їв приватного сектору в Заводському районі. Металеві спритники більше року вели свій бізнес по сусідству з райвідділом міліції. Вулиця Дачна – непримітний будинок, що не зачіпає погляд пересічного перехожого. Але місцеві знають, саме тут можна в скрутну годину отримати живі гроші за металобрухт. Сюди несуть все – і своє, і те, що погано лежить у сусіди. Йде кража, люди здають, ворують у людей. Тому, звісно, проти. І ви знаєте, ні к чому хорошому це не приводить. Ну і тачками везуть, і грохот несуть, волоком тащать по асфальту, тому всяко буває. Для чистоти експерименту та збору доказів активісти громадського формування «Кордон» теж здали декілька кілограмів брухту. Кажуть, метал тут прийняли і заплатили 3,50 за кілограм. Але пред'явити дозвільні документи на таку діяльність організатори бізнесу не змогли. Частне домовладіння, на яке не має ніякого розрішення на введення закупки металла, там, какой-то деятельности, связанной с черным металлом, не может иметь. Документов никаких нет, ни на что там. Попит формує пропозицію. Саме діяльність та функціонування незаконних пунктів прийому тягне за металобрухтом кримінальний хвіст. Кількість крадіжок у місті постійно зростає. Діяльність мисливців за брухтом людей дратує. Вони скаржаться громадським активістам. Мені подобається те, що в їхньому районі таке процвітає. Люди непонятної внешності доходять. Ворують все, за кресло домов вже все і виносять. Дитячі площадки, куди тільки можна, за школи, школи рядом, площадки, ринки, все ж рядом. Сюди все несеться, сюди здається.
наркомания процветает, ну, как обычно, все, все вот от этого идет. Работать не надо, пойду легче пойти что-то сдать сюда, украсть, сдать металлоприемку, те же батареи, те же трубы, что-то еще там, или с дома последние наркоманы выносят. Там находились части уличного освещения, это вообще кидается в глаза, фонари декоративные. Находились регистры отопления, находились части радиостанций, наскільки я понял, воєнного назначення. Активісти, в свою чергу, викликають правоохоронців. Даний факт був внесений в єдиний реєстр досудебних розслідувань в Заводському райвідділі. На даний момент проводиться мероприятие, взяв санкціонерний обыск на проведення обыска. Під час там слідователь, слідно-оперативна група знаходиться на місці для того, щоб провести обыск і даний метал, який знаходиться во дворі, взяти. Заводський райвідділ для дальнейшего розбирательства. Поки правоохоронці у різних інстанціях отримували дозвіл, аби зайти на приватну територію та провести обшук, кмітливі господарі бізнес прикрили і чкурнули з дому. Але народна стежка не встигла припасти пилом. За півтори години близько двох десятків різного люду тягнули сюди брухт, сподіваючись на свіжу копійчину. Несуть як любителі, так і знавці зі стажем і відповідним знаряддям – металошукачем. Довго не чекають, не відчиняють тут, йдуть далі. За 200 метрів – інший пункт. Там поки що таких клієнтів приймають. Де можна здати металобрухт, питаємо у місцевих. Ті, не роздумуючи, називають ще зо 5 таких точок, але уточнюють. Прийомки всі закриті, зараз облава по городу. Зольний, там 3 прийомки закриті, тут закриті, а наддачна прийомка закрита. Остальні, ну тут є на Абісіні ще якісь, але я її не знаю, де вони. Но... А эти закрыты только сегодня в связи с облавой, завтра мы можем сдать ее? А вообще можно куда-то, кто занимается? Не факт, что даже завтра, я же не знаю, я вам сегодня сам узнавал, я хотел металл сдать. Вообще-то тут сдают, а я сдаю там напротив пошты подачной. А там почем? Там дороже получается, да? Я никогда не пытала, як тут. У нас ванная треба сдати, и не знаємо, почем ванна и люк где. Есть еще ж. Завезіть туди, як у вас є машина. А люки там приймуть? Железні? Да. Ну а чого ж не приймуть? Все железні приймають. І як це не дивно, всі незаконні пункти прийому металобрухту розташовані у радіусі декількох сот метрів від заводського райвідділу міліції. Наталія Ячкалова, Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Варварівка зафіксований масовий замор риби. Зокрема, межа Південно-Бузького моста, берег річки суцільно всипаний мертвим бичком. Екологи кажуть, що по кожному такому випадку зазвичай проводять дослідження, але в літній період це відбувається із давно відомих причин. Це так званий замор риби, спричинений потраплянням до акваторії миколаївських річок великої кількості нечистот, органічних сполук, а також через цвітіння синьо-зелених водоростей. Явище називається цвітіння води, і після цвітіння води організми ці розмножуються у величезній кількості, рано чи пізно гинуть, потрапляють на дно, гниють. І це приводить до повного безкиснення дна. Тобто спалюється весь наявний кисень і все живе задихається. Крім того, ситуацію погіршує висока температура повітря, а відповідно й води, та безвітряна погода. Через брак кисню, розчиненого у воді, в природних шарах він може доходити до нуля. Бичок мешкає ближче до дна, тому в подібних ситуаціях саме цей різновид риби найбільш вразливий. Ці замори повторюються. Ми маємо майже щорічні ці явища для наших причорноморських лиманів, для річок, для ставків. Це досить звичайне і поширене явище. Фахівці рибоохорони провели виміри і дійшли висновку, що загинуло більше 44 тисяч особин бичка. Масова загибель риби відбулася на річці Південний Буг на відрізку берегової лінії довжиною в 1 кілометр. Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» повертається до своєї улюбленої манери гри – активна атака. Нову стару тактику випробували під час першого матчу сезону. Наша команда приймала краматорський «Авангард». Чим завершилася зустріч – далі у сюжеті. Перед стартом сезону відбулося повне переформатування команди. Мета – повернення до переможної тактики. І це принесло свої результати.
Протягом першого тайму гравці ФК «Миколаїв» не покидали половини поля противника. Єдину можливість забити гол до наших воріт зірвав Дмитро Кошалюк, який майстерно вибив м'яч після прицільного удару суперника. На перерву команди пішли із рахунком 0-0. В другому таймі гравці ФК «Авангард» активізувалися, ініціатива все частіше вислизала з-під ніг миколаївських футболістів. Як результат, на 73-й хвилині гри гості забили перший м'яч. Господарям вдалося відігратися лише на першій додатковій хвилині. Нападаючий ФК «Миколаїв» Андрій Ковальов завдяки серії вдалих передач залишився один на один із воротарем. Справа за малим, і м'яч опиняється у воротах суперника. А вирватися уперед муніципальному клубу вдалося на 95-й хвилині. 2-1 на користь миколаївців. На ігру настраювалися, ну що, нам треба тільки була побіда. Ігра в Черновцях була дуже тяжелою, зіграли 120 хвилин переїзд. Дуже було тяжело, ви самі бачили. Ну нічого, в кінці забили два, як би, сил хватило, значить все нормально. Сподіваємося, що перший невеличкий, але заслужений тріумф стане початком серії перемог муніципального футбольного клубу «Миколаїв». До речі, другий матч нашої команди відбудеться 1 серпня на Сумщині – ЗФК «Нефтянік» «Укрнефть». Бажаємо нашій команді вдалої гри. Денис Іванов, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, якими ми хотіли з вами поділитись. Наостанок хочу побажати приємного вечора, гарного настрою та лише позитивних вам звісток. До зустрічі!